Стихійна торгівля, на превеликий жаль, ще залишається проблемою як нашого міста, так і України в цілому. Часткову проблему вдалося вирішити нещодавно створеною в Умані інспекцією з благоустрою. Результати роботи цієї комісії ми можемо бачити в різних куточках міста. Так, зокрема, реагуючи на постійні звернення жителів багатоповерхівок, працівників магазинів, які розташовані на вулиці Тищика, поруч з магазином АТБ, інспекція з благоустрою провела серію рейдів і змогла припинити діяльність ще одного стихійного ринку. Уже близько тижня, як тут закінчилася стихійна торгівля, інспекцію з благоустрою неодноразово, вже не перший тиждень проводилися рейди, тобто ми виїжджали сюди на місце, проводили бесіди із нашими громадянами та приїжджими, скажімо так, гостями міста. Ну, як бачите, результат нам таки вдалося побідити стихійну торгівлю, і дуже багато громадян перейшли на територію базарів. Роз'їхалися не тільки на цей базар біля Зоряного, а роз'їхалися по місту, по базарах. Уманчани, які до цього не могли вільно пересуватися пішохідною доріжкою по вулиці Тищика, задоволені чистотою, порядком та тишею на місці колишньої стихійної торгівлі. Все подобається. Взагалі я вважаю, що тут має бути доріжка пішохідна, а не торгові ряди. Базар має бути там, де він має бути. Надіємося, що їх тут більше не буде. Дуже-дуже вдячні. Зараз нам набагато зручніше, набагато краще. Бачення владою міста як туристичного центру регіону, орієнтири на європейські цінності, особиста чітка позиція очільника Умані переконує, що боротьба зі стихійною торгівлею буде тривати і надалі. А інспектори з благоустрою слідкуватимуть за дотриманням чинного законодавства та не допускатимуть виникнення стихійної торгівлі в нових мікрорайонах. На майбутнє так надалі ми будемо виїжджати, ми будемо щодня проїжджати тут, бо тому що теж є заїжджі, які приїжджають і стають. Ну, ми проїжджаємо, проводимо рейди так само по всьому місту. Сюди ми заїжджаємо, на день декілька разів ми проїжджаємо, теж дивимося, щоб ніхто не ставав. І... Чи залишились ще такі, ну, великі стихійні? Так, на жаль, так. Ще в нас є перехрестя вулиці Європейської та Великої Фонтанної, але ми теж працюємо, вже доволі серйозно ми взялися за те місце, і практично кожного дня наші інспектори там чергують, ми виїжджаємо туди. Також центральний базар по вулиці Героїв Небесної Сотні також є, виходять торгувати. Уже близько півроку, там як ми, так би мовити, перенесли цю стихійну торгівлю вже в територію базару. Вже. Але все одно ж є люди, які виходять, які стають. Ну, теж приходиться туди навідуватися на день по декілька разів для того, щоб опрацьовувати це місце.